Шановні колеги, я зрідко виступаю з цієї трибуни в Верховній Раді, але я, коли підійшла підготовка до цього прийняття цього законопроекту, я побачив дуже дивну річ, як цей зал об'єднався. Об'єднався в тому, що ніхто не хоче голосувати за закон про ПЕПів, ніхто не хоче, щоб його статки та фінансові рахунки моніторилися комерційними банками і людям відмовляли в тому, що вони будуть обслуговуватися через те, що вони пепи, пепи і пепи пожиттєво. Я останній раз навіть не пам'ятаю, коли я бачив таку єдність цього залу, тому що коли це стосується народних депутатів, то всі готові відстоювати свою позицію, тиснути на жовту або червону кнопку, але не тільки не в тому разі, коли це стосується прав чи обов'язків звичайних громадян. Коли це стосується звичайних громадян, ви всі голосуєте за, ви голосуєте за підняття податків, ви голосуєте за підняття тарифів, ви голосуєте за підняття кредитних ставок, ви голосуєте за шкурняки та корупцію. І тільки коли це стосується ваших інтересів, ви голосуєте проти чи утримуючись, виконуючи всі вказівки Офісу Президента. Мені здається, що настав час зрозуміти, що з цього залу ви вийдете з зіпсованою репутацією, незважаючи, чи будете ви пепами, чи не будете. І зробити хоч щось, що дало вам можливість ходити по вулиці так, аби вам не плювали в спину. Я пропоную вам розглянути проєкт постанови, який я зареєструю, про те, щоб вимагати від Державної прикордонної служби та Кабінету міністрів виконання Конституції України, щоб дозволити всім громадянам України в незалежності від їх віку та військової спеціальності виїжджати за кордон, як це встановлено Конституцією. Оце буде справою народних депутатів. Дякую.